Шевченковский суд столицы определил судьбу Антона Филипковского, человека, которого обвиняют в вымогательстве денег у радикала Дмитрия Ленько, в пользу главреда издания «Страна Юэй» Игоря Гужвы. По словам Филипковского, он получил 10 тысяч долларов от помощника Ленько. Деньги якобы передал Гужве за то, чтобы он удалил с сайта критические материалы в отношении нардепа радикала Ленько. Так как Филипковский полностью признал свою вину и согласился еще до приговора с решением суда, дело рассматривалось в особом режиме. Его приговорили во время первого же заседания. Он получил 4 года тюрьмы условно, с испытательным сроком в 2 года. Филипковского Антона Алексеевича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбачити на 389 Кримінального кодексу України та призначити йому покарання застосуванням частини 1 статті 69 Кримінального кодексу України у виді 4 років позбавлення волі. На підставі статті 75 Кримінального кодексу України звільнити Філіпковського Антона Олексійовича від відбування призначеного покарання з випробуванням і з питовим строком тривалістю 2 роки. Сторона обвинувачена задоволена рішенням суду, оскільки будь-яких перешкод у винесенні саме такого рішення не вбачала.